Віктор Волович не стримує сліз. 1977 року він займався бджільництвом. Нині пенсіонер мав невеликий прибуток від продажу меду. Сьогодні вранці збирався перевезти пасіку ближче до садів. Сьогодні о 10-й подивився, температура нормальна, дозволяє. Думаю, буду пакувати. Підходжу до своєї пасіки, дивлюсь, а в мене біля лотків куші лежать. Я відчиняю одну сім'ю, ось так, другу, ось так. Загинули. Ось так у вуликах лежать. Сім'ї загинули, розумієте? Залишилась тільки льотна бджола. Віктор Волович каже, медом лікувався, з пасіки жив. В нього було 30 вуликів. Після отруєння, як припускає чоловік, пестицидом, залишиться 5. Мертвих бджіл привіз, аби показати кореспондентам, а потім віддати на експертизу. Це ще не всі. Це тако, з першого улика я так де з краю взяв, з краєчку, а далі рамки я вже не трогав, тому що там вони аж упираються, пчели в рамки. Це все посипалось, навіть живий він лазить. Живий ще. Говорить, писатиме заяву до поліції та судитиметься з фермерами. Їздив зараз полями, там ріпак. Біля села їздив, там немає слідів, щоб щось труїли. Зараз я прийду додому і поїду ще далі перевіряти. Якщо знайду сліди, буду їхати до того фермера. Нехай мені компенсує, я й до суду буду звертатись. Отруєння комах за 42 роки бджільництва для Віктора Воловича вперше. Зазвичай, каже, фермери попереджали про обробку угідь пестицидами. Фермери, які біля мене, вони приїхали і сказали, ми нічим не труїли. У нас є такий фермер Єрьоменко, він завжди мене інформує. Приїздить, каже, Віктору Анатолійовичу, травитимемо сад. Таке горе. І це ж не в мене тільки. Це буде все. Це ще в когось буде горе. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.